Ще декілька днів тому тут стояли гойдалки. Проте їх довелося тимчасово демонтувати, щоб дістатися до труби. Вона проходить під дитячим майданчиком. Глибина розриття близько 3 метрів. Робітники готують місце для заміни труби. Поблизу – електричні кабелі. За адресою дуже багато електричних кабелів, тобто частину розриття узгоджували додатково для того, щоб знайти ці мережі і не пошкодити їх, не залишити без світла абонентів. Замінять 18 метрів труби діаметром 100 міліметрів. До виконання робіт приступили сьогодні. В принципі, на даний момент ми приготовили повністю розриття вже під заміну труби. Будемо їхати зараз, робити останні заготовки, щоб завтра на утро ми могли приступити, зробити заміну труби і дати людям вчасну воду. І присипемо до половини, хоча б для того, щоб воно трохи устоялося, щоб не обломити трубу, не зробити хуже при виконанні робіт. Трубі, яку мають замінити, близько 60 років. Вона заржавіла. Її має замінити на нову пластикову. Така труба має прослугувати близько 50 років. Заміну труби почнуть 8 червня. Через це з 9 ранку мешканці 16 будинків залишаться без води. Лідія Датукішвілі живе у будинку за адресою проспект Миру, 62. Каже, труби поблизу її дому ремонтують не вперше. Готова потерпіти день без води, аби був результат. Наберу води. Зрозуміла, що для туалету треба літрів 15, точно наберу, тому що і посуд помити треба, і помитись. Це, по-моєму, не перший раз. Там риють, я не знаю, невже не можна поміняти там цей шматочок. За рік там раз 5 точно колупаються. 16 будинків, які відключать на час заміни труби, мають заборгованість за послугу водопостачання загальною сумою понад 500 000 гривень. На процес заміни труби це не вплине, проте своєчасне фінансування пришвидшує роботу, говорить Ірина Крисанова. Ситуація з боргами, звичайно, що ускладнює роботу підприємства, тому що всі матеріали, які використовуються, їх необхідно закуповувати. Це муфти, з'єднання, це труби, які замінюються. І ми витрачаємо час для того, щоб знайти дану трубу, для того, щоб її закупити. Якби підприємство у повній мірі отримувало фінансування, тобто оплату за послуги наших абонентів, звичайно, що цей процес був більш швидкий. 8 червня без води залишиться 16 будинків на вулицях Китобоїв, Космонавтів та проспекті Миру. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.